центрі Тульчина розташувався Леонтович арт-квартал. Уздовж дороги від палацу Потоцьких до Тульчинського будинку культури простягся меридіан Щедрик. Так, у Тульчині з'явилися сучасні арт-об'єкти, які відображають культурно-мистецьку ауру міста. Автобусна зупинка біля палацу виконана у вигляді велетенської парасольки, викована із заліза. Вулицю Суворова заполонили велетенські виковані музичні інструменти. На розі біля банку Аваль – рояль. Далі вище тротуару – віолончель та акордеон. Правий бік вулиці окупували гітара, саксофон та фігура скрипаль. Навіть лавки стилізовані під метнотистан та клавіші фортепіано. Було обрано будинки, які візуально створюють галерею стінопису арт-кварталу. Простуючи алеєю від палацу Потоцьких, ви можете бачити стінопис концерту, присвячений Щедрику. А навпроти – фантастично вигаданий театр. Поруч – загадковий та трохи містичний стінопис музи Олександра Никитюка. Ідучи далі, ви можете зустріти інші мурали, такі як опера, за основу якого взято Одеський оперний театр, та портрет молодого Миколи Леонтовича, виконаний на стіні кінотеатру та доповнений нотами Щедрика і намальованими ластівками. Наймасштабніший мурал зображений на будинку культури – Міланський оперний театр «Ла Скала». У міському сквері встановили інтерактивний пам'ятник Щедрику Леонтовича. Його ключовим моментом став скрипковий ключ, обвитий по спіралі нотним станом.